грошей викупляє, що захоче, ось циганкам ён міргає, циганьов його питає. У Вишневе на кірмаше пан шукає день вчорашній, ён там з Юстой пожартує, ён цілі меду посмакує. У його кишеня грошей викупляє, що захоче, ось циганкам ён міргає, циганьов його питає. За златуку я б хотів станчить вам на живоце. Пан златуку я йому дав, так хочу, каб поскакав. Циганьок каже йому: дик лягай пан на сіпіну. У Вишневе на кірмашці пан шукає день вчорашній, ён там з Юстой пожартує. У його кишеня грошей викупляє, що захоче, ось циганкам ён міргає, циганьов його питає. У його кишеня грошей викупляє, що захоче, ось циганкам ён міргає, циганьов його питає.